У Кропивницькому інспекторка з благоустрою перевіряє, чи покосили амброзію в мікрорайоні Стара Балашівка. Порушення фотографує біля металобази. На її прилеглій території росте амброзія та метрові бур'яни. Амброзія знаходиться у фазі початку цвітіння, а як ви знаєте, це дуже великий алерген. Пояснює, непокошені бур'яни – це порушення правил благоустрою, за це штрафують. 340 гривень до 1360. Це якщо на громадянина, і якщо на ФОП, фізична особа підприємець, там йде від 860 до 1700 гривень. Власника бази на місці не було. Його знайомий каже, цьогоріч тричі косили траву на прилеглій території. Я не буду нічого писати, я вам покажу і вам скину фотографії. Покосимо траву в течінні наступного тижня. Непокошену амброзію інспекторка знаходить біля приватного будинку, склала протокол на власника. Він заборонив знімати його на відео. Якщо ви до комісії, от це все обираєте, бур'яни косите. Не розказувайте сказки. Не менше 20 метрів від межі власного користування та включно до проїжджої частини вулиці, дороги, провулку, проїзду. От все, це все їх територія прилягаюча. Вона повинна бути в належному санітарно-технічному стані. Тобто не повинно бути бур'янів, не повинно бути будівельного сміття. Амброзію та бур'яни на узбіччях доріг, у парках та скверах косять працівники комунального підприємства «Благоустрій». Прибрати від бур'янів мають територію площею 100 гектарів. Обкіс починають всередині квітня, каже інженер підприємства Віктор Івашина. На 10 чоловік графік роботи, да, ми його дотримуємося. Але щоб викушувати все вчасно, згідно правил, то ми не встигаємо. Ми із травою, з бур'янами косимо і амброзію. Ми не вибираємо, що там є такий очаг, ми туди все кинули і туди пішли косити. Хоча буває, коли там люди масово пишуть скарги. Кожен день з 8 до 5 наші хлопці працюють. Кропивничанин Андрій Фоменко хворіє на алергію. Каже, на початку серпня, коли амброзія починає цвісти, щодня приймає ліки. Якщо зовсім без них, то тоді ви відчуваєте постійну сухість в носовій порожнині, очі сохнуть дуже сильно, починається важке дихання. Я дивлюсь, коїде, почали обрядно косити, але, звісно, недостатньо, тому що віддалені райони, такі як Лелеківка, Тамбалка і так далі. Тобто ці райони з кожного року, власне, потерпають від великої концентрації пилку. Алергія знижує працездатність людини, говорить лікарка-алерголог Ірина Дзюбас. Сльозотеча, закладеність носа, чихання, першіння в горлі. У деяких людей 37-37,2 температура. Воно починається завжди в один сезон. Зразу звертатись до алерголога. Все-таки самолікування не потрібно. Самі страшні ускладнення полінозу – це, по-перше, бронхіальна астма. Але і інші ускладнення – набряки, набряки квінки, набряки обличчя, приступи задухи. Говорить, косити амброзію під час її цвітіння не можна. Тоді вона виділяє пилок, і той, хто буде її косити, вже получить теж дозу алергену більшу, чим потрібно, і теж може захворіти. Тим, хто косить амброзію, радить одягати маску. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.